Доброго вечора, ми з України. І так, сьогодні, дай Бог, 27 березня, 2022 рік. Міський голова Володимир Борисенко. Ситуація в цілому по Київській області залишається в тому стані, в якому і була. Але є певні прогреси. Як зауважив сьогодні міністр внутрішніх справ, що динаміка потрошку наростає, і все-таки наші війська переходять контрнаступ, в чому ми, в принципі, переконались, дійсно так і є. Максимально, чи можемо, допомагаємо, сприяємо, уповаємо і надіємося на наші Збройні Сили. Із важливих подій сьогодні. Сьогодні, до речі, відзначають Міжнародний день театру, з чим я всіх вас вітаю. До нас сьогодні в Борисполі завітали хлопці з театру Івана Франка, давали нашим бійцям концерти невеличкі по місту, їм передають вітання, вони знають, за кого йде мова. Хлопці залишились дуже задоволені. Також вчора якось непоміченим прийшло День Національної гвардії. Хлопці, вітаю вас, реально перепрошую. Вчора, мабуть, трошки затурканий був, не встиг вас привітати, але іноді краще пізно, ніж ніколи. Ви є великі молодці, такі як і Збройні Сили. Ми вас вітаємо. Вчора, до речі, вечірня канонада над Борисполем. Це була ваших рук справа. Зробили гарну справу і посалютували. З цікавого, вчора призвонили мені жителі міста Борисполя, кажуть, це був салют, це була перемога, все, ми перемогли. Бориспільчані, ви неймовірні. Як тільки бачите в небі постріли, ви вважаєте, що це вже перемогли. Так воно і буде, обов'язково, дуже скоро, обіцяю вам. Чекаємо на переможний салют, переможну канонаду. Ситуація по місту. Все стабільно, все працює. Електроенергія не по всім вулицям відновлена. І, скоріше всього, що до ранку буде повністю відновлена. Дуже багато поривів. Є одна високовольтна лінія перервана, тому я одразу перепрошую. Але одна бригада лише працює на Бориспільсько-Бровоському напрямку. Тому вибачте, якщо десь комусь якась потрібна допомога, можете писати, ми адресно будемо надавати. Я на зв'язку, волонтери працюють. З позитивних новин. АТБ на Головатого відновлює свою роботу, з завтрашнього дня вже буде працювати. Тому, шановні мешканці, згідно ваших прохань, виконав вашу обіцянку, виконав обіцянку, переговорили з керівництвом, великі молодці, супер, працюють, будуть працювати, будуть надавати стільки послуг, скільки то буде запотрібно. Тому також це дуже, дуже добре. У нас ці дні вітряна погода, я хочу звернутися до мешканців. Давайте будемо добросусідами. Дуже багато звернень стосовно того, що повідкривало ворота, повідкривало фіртки, калітки, десь, можливо, зірвало якийсь елемент даху або валяється якесь сміття по вулицям. Давайте будемо допомагати один одному, ті, хто залишилися, десь прикрити двері, десь прикрити ворота, десь зібрати якусь плівку, яка валяється. Наші комунальні служби працюють, все нормально, за всім не встигають, але давайте будемо добросусідами. Ви знаєте, ви ж всі знаєте, хто виїхав, хто ні, де порожні хати. Подивіться, перевірте, воно лишнім не буде, а людям то буде приємно і менше навантаження на комунальні служби нашого міста. Дуже цікава ініціатива з'явилася в Дії. Називається вона «Є ворог». Я раджу зареєструватись через Дію. І дуже багато до мене інформації надходить стосовно переміщення ворожої техніки в приватні повідомлення. Я вам хочу подякувати, тому що я це не афішую. І певний процент з цього реально є корисним. Наші крилаті воїни вдячні вам за то. Тепер ви маєте право це офіційно зробити. Там, де буде ця вся інформація перевірена, переперевірена і відпрацьована. Відповідно, за це вам буде велика шана і подяка. В принципі, з основних моментів я залишу посилання на «Є ворог» інформацію у себе під відео. З основних моментів все. Ситуація по місту у нас стабільно критична, але вміняємо, тримаємося, все добре, допомагаємо війську. По області Славутич, тримайся. Буча, Ірпінь, Бородянка, ми з вами. Ми знаємо, що вже в наші війська замислили певний план і його втілюють. Ще недовго залишилось тим органам, ми їх повидавлюємо з терен нашої Київщини, а потім займемося тим, щоб захистити і очистити південь і схід. Це є наша мета. Ми захищаємо терени нашого міста, але ми зараз єдині і ми будемо захищати нашу неньку України, поки не виженемо всю цю орду за приділи наших кордонів.
кожен з тих, хто взяв зброю у руки, ми не будемо захищати лише власний дім. Ми захистимо її, щоб справедливість взяла верх. Ми зробимо так, щоб наша ненька Україна була вільною, цілісною, незалежною і неподільною. І ми за це взялися, ми за це несемо відповідальність, і так тому їм бути. Я радий був поспілкуватися з вами. Вдячний, що дивиться мої перегляди. Шановні мешканці нашої об'єднаної територіальної громади, повітряні тривоги не ігноруємо. Телеграм-канал Борік працює. Все буде Україна. Побачимось. До нових зустрічей.